весна приходить. Ти дай сани, перевізь, викинь шубу з печі. Це учасники фольклорного ансамблю «Віночок» Тернопільської музичної школи номер 1. Вони відтворюють народні традиції та обряди у піснях і танцях. Сянко, пташечко сива, як ти нас розвеселила, як почала щебетати, повиходили ми з хати. Дивись, вийшла сестра з братом, навіть вийшла мама з татом, повиходили усі дівоньки і виводять гаївки. Зберігаємо народні традиції, вивчаємо народні пісні, колядки, обжинкові, веснянки, гаївки. Гаївки є різних жанрів – стрілецькі, повстанські, весільні, про сумну долю вдовиць, про весну. Ми вибрали такий весняний варіант гаївок. Дітям подобається виводити гаївки, каже керівниця. Спеціально для цього вона спекла печиво у вигляді пташок, так як це робили в давнину. Вірили, що саме птахи – перші вісники весни. Пташок, закликаю з далекого краю, летіть, соловейки, на нашу земельку, спішіть, ластівеньки, пасти корівоньки. Прийди до нас весно із житом зернистим, із золотою пшеницею, з вівсом кучерявим і з ячменем вусатим. Весно, весно, красна, та що ти нам принесла? Ой, весно, весно, красна, та що ж ти нам принесла? Ой, принесла нам літо, щоб родило жито. Ці гаївки, розповідає Надія Музя, вона записала у старожительки Тетяни із Романового села. Пані Тетяна нам їх наспівувала. Цікаво те, що бабуся вже поза 80 років, вона вже не може згадати, а коли я іншим разом приходжу, то вона згадує цю гаївку і каже, я тобі ще підкажу, хай діти гарно це зберігають, наші традиції. За ворожу в три стружки три, а один все приглядає, чи ворожу процвітає, процвітає. Із прийняттям християнства язичницький обряд поклоніння весні поступово перейшов у традицію великодніх свят, тож гаївки відбивають радість і весни, і воскресіння Христового. Ісус Христос воскресає! Ось прийшла вже ясна днина! Радіє вся Україна!